Поки Рустам відпочиває, з вами Джек. Джек 007. А забув вже прізвище. Ну ви зрозуміли. Поки він відпочиває, в нього зараз глибока ніч, у вас ранок. І, друзі, я знову з вами. Так, що у нас з інтернетом? Тут інтернет є в цій Кароліні. Здається, є. Отже, мені навіть не треба напружуватися з так званим самопіаром, бо піарить мене по повною. Весь піар, ні, не мене, щось я це запарився, ця ошибка розвідчика, да, запарився цього Рустама. Рустама піарить по повній, в мене навіть заздрість вже з'явилася. От, тому я намагаюсь, коли він лягає відпочивати, ну, виходити в етер і трохи людям нагадувати про себе, що я теж є і я теж велике ЦБ. А то він думає про себе, мабуть, що він там, в нього успіх, там голова крутиться і всі діла. От. Коротше, Богуцька це все лайкає підряд. І я там сьогодні бачив, якийсь дядько теж написав російською мовою. Ну, в такому стилі, коли люди не знають, що написати, про людину нічого не знають, а намагаються при цьому виглядати розумними. То ви так собі уявляєте, да? Що там за писанина. А потім ідеш і дивишся, ну, бекграунд людини, і дивишся, що вона навчалася якомусь там московському государственному черговому якомусь університеті або інституті. Вони всі в нас, ці, Москва і москвичі. Розумієте? Але вони всі, їм треба щось сказати про Україну, українців і який хам. Ташбаєв, добре, що він зараз спить, бо зараз би хамив, ви розумієте? Я ж людина, слухайте, я в розвідці, в спецслужбах дуже багато років. Ви знаєте, я людина вишукана, ніколи не скажу якогось слова. Ташбаєв – це хамло. Це хамло, я попереджую всіх, ви з ним. Трошки обережно. Головне, не дратуйте. Постійно кажіть йому, що він велика людина, що він таке, ну, саме велике ЦБ, що в нього цей, ну, пісюн саме великий. От, ну, не кажіть пісюн великий, бо це ж ви розумієте. Він може здогадатися, що ви щось вже задумали. Ні, натяками так, натяками все робіть. От, йому це дуже подобається, знаю, і він ростає, він якби там нічого не буде розуміти і обов'язково додавить вас у друзі. Обов'язково ви будете в нього в списку друзів. А хто це казати не буде, він такий тільки робить вигляд, що він начебто такий там демократичний, да, там американський, бо справжній американець це я, ви знаєте, да, я пов'язаний там всіми спецслужбами. От, а він косить під американця, він думає, що він вже самий крутий, і він це... А щось хотів сказати, ось он негр якийсь пройшов і мене повністю перебив. Ну це капець якийсь. Він тільки косить під американця, а насправді він втихушу, коли ви всі спите, він іде, чекає, коли у вас буде ніч, і йде і банить, всіх банить там постійно. От, іде там, так, дивиться, хто не так лайкнув, хто не так щось там поставив, він іде і падло всіх банить. А вранці робить вигляд, що він такий демократичний, толерантний, всі ці діла. Ну це таємниця, це ми жучки поставили, за ним дивилися. Так от, тут який черговий Володимир Соло, ну не Сало. Ні Сало, бо якби Сало таке написало, о, бачите, я теж вірші можу складати. Якби Сало таке написало, то це було б якесь не те Сало. Це Володимир Соло. І він пише мову, якою мені важко виговарювати, бо давно я не був на берегах туманного цього московського Альбіону. Ну, він пише «Великий гуру», в лапки бере. Великий гуру, і коли в лапки, це оскорбуха. Це така радянська оскорбуха зразу йде. Да? Така людина, яка, ну, не разу мене не бачила ніде, там десь почула, не мене, цього великого гуру. О, не разу ніколи не зустрічала, нічого, ніяких справ не мала, але вже має свою думку, да? експертну думку. Великий гуру в лапках, тобто оскорбушка така. Націоналізма Ташбаєва
Великий гуру. Я ж не можу на мову перейти. Зараз я спробую з третьої попитки. Великий гуру націоналізму Ташбаєв знову запустив відео-відповіді на питання. Ви бачите, вони спостерігають його кожне відео і коментують. Це, ви уявіть, падлюка, яке має піар. Це я просто, я от не знаю, що робити. Хоч взяти його, придушити, поки він спить. От, ну він же може мене забанити, я не хочу цього робити. Лично у мене вопросов нет. Возможно, он закончил с пяток западных університетів і знає, о чому говорить. Смайлик такий, посмішка така маленька, да? Тобто, ну, людина, щоб так принизити, може він 5 західних університетів закінчив. Ні, падла головата, він закінчив лише один. І цього одного вистачило йому, щоб тебе, нещастя радянське, да, засунути у сраку з твоїм рівнем освіти. Лише один. Ну, це я по секрету так, поки він спить. Нет вопросов, Смайлик ставить. Він такий розумний, йому нема що запитувати. Да? Там, під час прямого етеру можна ж було підійти і сказати, чого ти такий гуру, да? Ну, можна ж було під час прямого етеру. Чого ти такий гуру, Ташбаєв? Що ти такий націоналіст? Поясни. Ні, це ми не можемо. Ми після етеру будемо писати. Добре. Бить хамом і фантазером, великим революціонером, в лапках, знову в лапках, цей великий революціонер, це мені нагадує цього Пашу Дальнобоя. Його теж щось муляло, що хтось революціонер, а він не революціонер, я так розумію. Не воспрещається. Слухайте, так ніхто ж не сперечається, він хам. Поки він спить, я можу це вам спокійно, ну, по секрету сказати. Це таке хамло, цей жононенавісник взагалі, ну не гей, не гей, прошу не плутати. Жононенавісник, цей сексіст, но не гей, да. Далі. Далі він пише вже нормальною мовою, що можна вже читати. Далі він пише так. Сьогодні задля народного визнання, мабуть, достатньо вивчити мову та надягнути вишиванку. Верховна зрада демонструє це щоденно. Тобто ця людина порівнює цього Рустама, ну, воно ж таке падло, да, його треба порівняти вже з Верховною зрадою. От Верховна Рада, всі ж українці знають, що це щось таке погане, да? А там в Верховній Раді деякі ходять в вишиванках і розмовляють українською мовою. Тобто тут українці повинні виникнути такі паралелі, що це означає, що це погані люди, і він якось на них трошки схожий, да? Він також ложкою їсть. Ви собі уявляєте, він навіть ложку застосовував. Він 100% повинен бути таким же поганим, як ті люди, які ходять там по Верховній Раді, і вони зло, да? І він теж асоціюється з цим злом. От. Демонструє це щоденно, грабуючи країну під патріотичними гаслами, вбиваючи молодь на війні, роблячи простих людей жебраками та заробляючи на крові мільйони. От. Розумієте, треба все отак розказати, щоб ненависть до Верховної Ради і Ташбаєва, який асоціюється, він постійно ходить в вишиванці, розмовляє українську мову і навіть використовує ложку, коли їсть борщ, коли він, ну, сьорбає борща, він використовує ложку. І вони теж використовують ложку, то от паралелі, ви ж бачите? Ага, бачите, звідки ноги ростуть? Отак, вчіться аналізувати, як люди, які вчилися в московських всіх вишах, вони, у них логіка така, знаєте, така чітка, чіткий такий паце. От. І оце він продемонстрував, що він, ну, він теж вміє на мові розмовляти країни, де він мешкає. Але при цьому він показує, я можу це робити, але це не означає, що це буду робити. Щоб ви не думали, що ми дурні і мову вивчити не можемо. Да? І знову він переходить на свою рідну мову. Як по мені, новий, знов в лапках, народний герой, він ні разу не може назвати його чогось, ну от прямо, постійно в лапки бере. Бачите, ну, стісняється, я вже зрозумів. Народний герой зілан із піара і самопіара. Я повністю погоджуюсь. Це падло постійно самопіариться. Що він робить? Він бере і виходить в етери. І спілкується з людьми. При цьому співає якісь пісні хуліганські. Я б сказав, що за ці пісні. Я взагалі вважаю, що пан Арсен Аваков та Антон Геращенко повинні цю пісню так звану розібрати по строчкам дуже чітко так. І може там навіть я наспівав собі на якусь статтю.
А може на три кримінальні справи, як вельми шановна пані Олена Ксантополос, теж одна з українок, які щось ніяк українською мовою не хочуть розмовляти. Вона от правильно сказала, він там, мабуть, наспівав на три кримінальних справи, і за ним повинні прийти. О. За тобою прийдуть, падлюка. О. Спить, тому я можу казати все, що я можу. Він нічого не чує. Так, зроблено з піара і саме піара. Ну, шановний Володимир Соло, він не розуміє, що він його піарить зараз. Коли він про Ташбаєв пише такі статті 5-кілометрові, він його піарить. Дурне, на піар цього фейк. Він же фейк, і не зрозуміло, звідки ноги ростуть, а ти його піариш. Не піар. Все, хто питався розібратися в його ідеях і задавав неудобні питання, придаються анафемі. Знову ці анафеми і в лапках. Що це значить? Він банить їх, чи що він робить? Я не розумію. Що він? Чи він може ставити їх в позу і займається гомосексуальними цими актами страшними? Це мужелоцтво, чи як воно називається? От що він робить? От ця анафема, я не дуже розумію. Бо він якби не є якимсь там папою римською, він передати анафемі міг тільки там папа або папський унці, або щось таке. Ну, нащо нам московським дуже розумним людям в цих деталях розбиратися, правильно? Наше, ми просто кажемо, як Тар сказала, да, там, як Комсомольська правда писала, да, там підуть слова, ви потім побачите. Як писала Комсомольська правда, коли я був ще маленький, да, і цей Солженіцин потрапив в Німеччину і охренів, бо халяви нема. Солженіцин очікував, що буде халява, а халяви не було. І він зробив в «Комсомольській правді» статтю під назвою «Я розкажу вам о Западі». І написав, як на Западі важко і все таке інше. Бо він до халяви звик. Або до баланди в таборі. Та й все. От. Да, у многих от популярності рвет кришу. Знову в лапках. Що у нього з цими лапками? У нього, ну, там щось, кнопочка заїла в цьому ноутбуці. Постійно лапки він бере. Тобто він постійно намагається іносказательно. Слухай, ну не хочеш срати, не мучай дупу. Ти якось кажи вже прямо чи що. Ну, слухай, я ж не сторонник цього Ташбаєва, бо це хам. І взагалі таке падло. Ну, тебе зрозуміти, що ти тут хочеш сказати, теж я постійно повинен свої розвідницькі мізки напружувати, щоб зрозуміти, що ти тут хочеш сказати. Ти половину слів взяв в лапки, і я не розумію, чи це справді в нього рве кришу, чи не рве кришу, чи що там, може, дно там вирвало. Я нічого не можу зрозуміти. От. Да, у многих от популярності рве кришу, ну, що би настільки. Тобто, кришу треба, щоб рвало, це нормально, но буває такий, якби, момент зірвання криші, дуже такий, що прям, ну, капець. Що там ще він пише? Велика розвідка Ташбаєва, откуда вона взялась? О! От тут ми доходимо до моменту істини, як кажуть в ставці Верховного Головнокомандування, да? Генералісимуса Сталіна. От, велика розвідка, знову в лапках. Тобто, зачекайте, вона велика, вона розвідка, чи це взагалі не розвідка, чи що це? Знову в лапки бере, ну це як це капець якийсь. Откуда вона взялась? Не має ли он сам доступ к каким-то спецслужбам? Боже, яка талановита людина, ви бачите? Одразу розкусив це падло закодоване цього Ташбаєва. Він же, падлюка, працює на ЦРУ, на Моссад, на таємну розвідку Зімбабве, потім, хто там ще? Ну, в нього там стільки цих конвертів приходить, я там так заглядав просто. Бо мені воно, ну, знаєте, ну, заздрісно, чесно кажучи, бо я працюю чисто на ЦРУ і все, і більш ні на кого. А це падлюка, і ФСБ, там шле йому ці генеральські мундіри, в нього два висить в шкафу. Що в нього ще є? СБУ значок є, почетний член. Кореспондент СБУ. Не знаю, що це означає. Щось закодоване, воно ж падло зашифроване. Там же, ну, не зрозуміло, звідки там ці постійно ноги ростуть. Ну, я думав, що з жопи ноги ростуть, а в нього вони ростуть, ну, не зрозуміло звідки. О, ну, ця людина, я хочу сказати, це Володимир Соло, він якийсь просто, ну, серйозний аналітик, і він просто бачить людей, от як рентген. Отак, от як рентген, отак бере і бачить. О. Молодець. Ні, ця падлюка працює, там стільки розвиток,
Він плутається, він іноді посилає те, що повинен послати Мосаду, він посилає ФСБ. А те, що повинен послати ФСБ, він шле СБУ. А те, що треба було послати СБУ, він шле на Мадагаскар. Коротше, там така плутанина потім. Потім всі оці новини, що ви бачите, що не зрозуміло, що відбувається у світі. Оце ця падлюка все це оце мутить. Бо він ну, плутається, куди яке повідомлення, розвідповідомлення відправити, і за цього це відбувається. Не имеет ли он сам доступ к каким-то спецслужбам? Как правило, держи вора, громче всех кричит сам вор. Нет, я ни на что не намекаю. Як це ти не натякаєш? Ти що? Ти нас... Слухай, я тобі тільки що таки ну, діфірамби заспівав. А тепер ти кажеш, що це все ти сказав? Зачекайте, зачекайте. Він ходить якось так, да, зачіска там в нього, попою віляє, все таке. Дуже схоже на гей. Ну я не натякаю. Да? Чи що це? Що це було? Хлопці, дівчата, що це було? Мабуть, НЛО, да? Не сіло, не впало. Все це він сказав, а потім пише, ну я не натякаю, а потім пише, просто таковий закони жанра. А оце починається, оце руське, це тись-пиздись, знаєте, що ну, нема щастя в цьому житті. Да? Ну жанр такий, ну всі повинні померти в кінці фільму, і справедливість ніколи не переможе. Да? Це у американців в Голлівуді постійно там справедливість, да? Там міцний горішок, да? Там всіх він стріляє, там, або там цей Дольф Лунгрен виходить, або Арнольд Шварценеггер, да? І всіх перемагає. А от російська дійсність, отакі закони жанру, ніколи не буде оптимістичного кінця. Тобто я не натякаю, ну я прямо натякаю, що він працює на якійсь там спецслужбі, ну я не натякаю, але закони жанру отакі. Якщо він піймав Ксантополос, то він сам шпигун. Я хочу тут сказати, що пан абсолютно правий. Да. Це падлюка Ташбаєв, він, в нього є підготовка. Да. Да, він такий. І чеки отримує від багатьох розвідок світу. І в нього дуже серйозна підготовка. І велика розвідка, він зробив її, ну він ще не зробив її великою у там, такому якби величі, да? Ще величі такої ще не досягли ці люди. Да? І великі, вони не дуже великі. Не дуже, ну, людей 200, може, 300. Ну, це не так вже багато, бо в нього наполеоновські плани, він хоче зробити шпигунів 50% населення України, щоб кожний другий, от як КДБ робило, да, що кожний другий стучав на кожного другого. До речі, пан Володимир Соло, ви всіх стукачів, хто стучав чи на кого стучали? Хотілося б дізнатися. Мені здається, що ви стукачів, тому що ви чітко все так бачите, хто є хто. І коли ви пишете кляузу, то ви ну, дуже чітко тут розкладуєте, хто ворог народу, хто там що і що як. От. То Ташбаєв теж, він дуже хоче зробити, щоб в Україні половина стучала на другу половину, і таким чином він захопить контроль над всією країною, да, над всім конституційним ладом і все. Ну, воно ж падло хоче, у нього ж там наполеонські плани. Я там, він ввісні щось бурмотів, а я поставив жучка і слухав. От, така падлюка. Так що ви не розслабляйтесь, це він такий вічливий днем. А ночі він каже, як воно є. А потім просипається і де всіх банити починає. От. Многі з нас вірили Юлям, Ляшкам, Савченкам, Ярошам і прочим героям современності. Що з цими лапками? В нього там кнопка запала, я кажу. Многі вірять до сих пор. Хочеться людям месію, ну що тут поділати? Тобто він себе тотожнює з усіма і каже, ми всі вірили там Юлям, Ляшкам. Він мене вже з Ляшко порівнює. Ні, він не натякає. Ну, такий законний жанру, да? Він же мене порівняв з Ляшко і з Люєю, і з Савченком, і з Ярошем, і іншими героями. Отак. Тобто натяк іде, да? Ми всім вірили, і вони всі падлюки. Так що якщо ми цьому ще повіримо, це теж буде 100% падло. Отака логіка, да? От, ну, дуже логічно, да? Да я і сам, наприклад, ніколи подумати не мог, щоб боротьба за свободу Савченка спустя время стане виглядіть як кем-то срежисірований фарс. А його теперішня попытка переворота, знову в лапках, ну, що він має на увазі, більше похоже на клоунаду якогось любительського спектакля.
Нет, если вы мне верите, ничего не имею против, верьте. Но как по мне, а если вы верите, но как по мне, ситуация выглядит крайне неестественно. Хотела бы сделать, сделала, не является нашей силовики настолько профи, чтобы такое предотвратить. Ну, я так думаю. Ну, тут про Савченко в нього, мабуть, це слабкий такий момент, в нього він про Савченко. Ну, Боже, оп, та що таке? Ну, спалився, носа не може не почухати. Ну, мабуть, ну, може, закохалася людина, я знаю. Ну, постійно ж натяки, да, Ляшко там, те все. А Конгрес? О, перейшов, да, на другу тему. А Конгрес? Якщо б його созивали дійсно серйозні політсили, Боже, якби Конгрес скликали серйозні політсили. Це який? Це партія радикальна? Радикальна партія Ляшка, серйозна політсила, да? Які у вас ще є серйозні політсили? Мені цікаво. Народний фронт? Це серйозна політсила, да. В них навіть є свій міністр МВС, вони можуть навіть надіслати хлопчиків, які вам настучать по голові. Це серйозно, вони не жартують там. Тобто, якби вони скликали Конгрес, то це було б нормально. Ага. Ілі хоча б гражданські організації путем видвіження каких-либо своїх представителів. Я був би двома руками за. Ну, дві руки треба не піднімати, бо ще німці не так поймуть і потягнуть концтабір. Не треба піднімати дві руки одразу, піднімайте одну руку. А так, затія, мені кажеться, абсолютно пустою. Ну, слухай, у вас же там в Москві кажуть, коли кажеться, то треба хреститися, да? То треба хреститися, коли кажеться. Вопрос о легитимности решения людей, которые там соберутся, не стал бы менее актуальным, будь Алена Ксантополос даже генералом КГБ. Три смайлика. Ага, тобто за Олену серце болить. Надо же, какая самоуверенность. Да, такі наглючі люди. Не спитали дозволу олігархів, не спитали дозволу ні у кого, ніяких серйозних політичних сил участі не приймають, ніякі серйозні громадські об'єднання не висувають ніяких своїх там представників, і отакі падли там зібралися і щось будуть вирішувати. Да? А немає значення. А при чому тут Ксантополос і військове звання, я взагалі не знаю. Ну, щось там, в нього там своя логіка. Надо же, какая самоуверенность. Секретный агент, знову в лапках, Кремля, на цей раз не в лапках, вскрылся, знову в лапках. Ну, кнопка то западает, то відпадает, так зрозумів. Задав Ташбаєву наївний вопрос, знову смайлик. Він коли навіть відчуває, що щось там не стиковочка, то він смайлик постійно ставить. Нікому не смішно? Ні, нікому не смішно. Щось, я щось не бачив, щоб там хтось сміявся під час цього батла. Там всі подивилися, ніфіга собі. Один з топ-блогерів українського простору на російські гроші відкрив в Греції бізнес, да? І вчить українців, як любити родину, батьківщину, а при цьому був офіцером КДБ. Нормальний номер, да? Нормальний. Вона вже в двадцятку тих самих як цих впливових блогерів ходили, да? Очередні фантазії народного героя з целью самопіара. Да. Ташбаєв, якого на цьому аккаунті 19 тисяч людей самопіарився на Олені Ксантополос, в котрій 8 тисяч людей. Йому треба було розпіарити себе. Ну-ну. Таке воно падло, да. Воно спить там. Падлюка. Хитрий. Хитрий, ви собі не уявляєте. Він таке хитрюче. От нього буде 20 тисяч підписників, а він піде до когось, в кого є 200, а там один дядько був в нього взагалі, 36 людей його читали. І він, падло, там почав з ним там щось, ну, лаятися, і всі ці 36 відписалися від того дядька і підписалися на цю падлюку. А дядько пішов і повісився. Бо він цих 36 підписників 3 роки собі якби, ну, перепостив там і котиків, почав з котиків, потім перейшов на собачки, потім Савченко, Ляшка перепощував, там Олену Ксантополос перепощував і нарешті дійшов до 36 підписників. І ця падлюка прийшла своїми 19 598. Щось сказала, а, він назвав його «Совок репаний».
сказав совок репаний, познущався з нього. Всі ці 36 підписників, всі. Ну, один не пішов, бо один з підписників, це був він же, але з другого аккаунту. А всі інші 35 підписників пішли до Ташбаєва, а цей один, ну він остався один з собою, знаєте, як тихо сам собою. І він, ну, людина не витримала, не витримала. Три роки, ну, якби накручував підписників, збирав лайки, і це падло прийшло за 5 хвилин, зруйнували людини життя. От, я вважаю, що, ну, а Олена Ксантопулоса взагалі капець, він хам. Прийшов до жінки, хам, хамло таке, і оце таке от зробив. І там хтось повідписується однозначно, і там її подруги дуже переживають, щоб з нею все було нормально, бо воно ж таке хамло, воно ж може і за океану, ну, що завгодно може там зробити. Таке падлюка. Не поскупился даже на прямое паскудство, намекая на годы женщины. Ага. Ну, я взагалі не натякав. А Ташбаєв, падло, сказав, да. Бо там хтось почав розписувати сексуальні фантазії. Хтось там подивився на її фотку 70-х років і почав, ну, щось там, ну, майже вже не дійшло до сперми. Майже не дійшло до сперми. І Ташбаєв написав, дай зупиню твої фантазії, тому що, ну, ти якийсь збоченець, вона 56-го чи 58-го року народження. І він такий, ой-ой-ой-ой-ой, шлях трафить, да? І це Ташбаєв, брудна така істота, натякнув на... При яких обставинах він натякнув, це вже друга справа. Ну, натякнув. Скотиняка. Нема в нього гусарської цієї честі, московської. В Москві там одні гусари всі ходять, російською мовою розмовляють, всі таки... Такі всі з жінками знають, як поводитися, да? Поки всі бачать. Коли ніхто не бачить, вони просто, ну, горілки нажруться і б'ють цих жінок. Ну, то, ну, то ж ніхто не бачить, то воно не рахується, да? Або лізуть цілуватися, не почистивши зуби. Це вони теж люблять таке робити. Ну, таке справа. Коротше, не поскупився, даже на прямого паскудства, намікає на годи жінки. Профессионал бы его размазал по стенке и мокрого места не оставил. Я в этом уверен. Який профессионал? Кого б розмазав? По якій стінці? І не залишив би мокрого місця? Я от тут я трошки не зрозумів. Професіонал хто? Ліо? Цей Леон професіонал? Цей кіллер? Чи хто? Хто? Жан Рено? Оцей Леон де професіонал? Ну, слухайте, я ж теж не, якби, ну, не в капусті мене знайшли. Я ж ще його охороняю, цю падлюку, на жаль. Ну, така в мене доля. Ну, таке завдання, ЦРУ дало. Кажуть, охороняй цього придурка, воно таке хамовите, але там може щось наворотить в Україні. І нам дуже треба, щоб він зробив так, щоб продавали землю. Тоді ми приїдемо, всі американці приїдуть, скуплять всю землю. Чомодани чорнозем напхають і поїдуть, і вони залишаться без землі. Це такий план у нас, Барбароса такий. От. Так що я вимушений зараз його охороняти. Дуже неприємна особистість, дуже неприємна. Хамло. Це кошмар. Добре, що я не жінка. Він би мене вже оскорбив би три рази, навіть у вісні. Ну так він мене не чіпає, а я його повинен охороняти, поки він спить. Ташбаєв, сам того не подозревая, дискредитирует идею Конгресса своими выходками напрочь. Или ему действительно начхать на все. От яка розумна людина. Я думаю, що він дуже правий відносно того, що Ташбаєв, от, чесно кажучи, он падло, розкрив. Ні, ну я не жартую, я серйозно кажу. От Ташбаєву йому, чесно кажучи, начхать, що ви там з його виходок думаєте. Воно таке падло, воно начебто і не американець з одної сторони, да? А з другої сторони він скотина американізувався. Знаєте коли? Коли він побачив, він приїхав в Нью-Йорк і побачив, що старим людям ніхто не уступає місця в Америці. Бо це не вважається вічливістю якоюсь чи ще чимось. Що люди ставлять ноги куди хочуть, на сідушки, там, на все. Людина треба кросовок зав'язати, візьме на бампер машини, поставить ногу, зав'яже кросовка. Чужої машини, не своєї. Мальчика та дід машини. Люди вдягаються, як їм забажається. Кольори ці, ніхто там нічого.
Ну, в Києві там, ой, це ж треба, щоб підходило під туфлі, да, під помаду, там такого нічого нема. От, ото він, падло, надивився, і він таке може вичворити, це ви його ще не бачили. Це, що він пісеньку заспівав, це фігня. Ви його не бачили, що він робив під час пул-парі. Знаєте, що таке пул-парі, да? Це коли 8 дівчат, да, і 5 хлопців, всі голяком, і теж баб бігає з пекалем, теж голий. Оце було, оце ви цього просто не бачили. Це в Нью-Мексико було, там такі гейзери, ці гарячі істочники є і все таке інше. Що це падло витворяє іноді? Ой, такий розкомплексований, розкомплексований, да. Він у американців всього поганого набрався. І оце падло намагається, ну, якби на вас цю культуру, да, цю мультикультуру, да, щоб споплюжити всіх, да, щоб всі були споплюжені мультикультурою. О, оце він набрався цього. Скотина така, треба себе в рамках тримати, треба ж бути якимсь, ну, як на школьній лінійці. Ну, він не хоче. Він колись стояв на школьній лінійці і цей тепловий удар отримав, поїхав в лікарню. Да? Там кажуть, зараз в Черкасах знову дітей поставили лінійка, да, ця школьна, і діти потравилися, якісь гази виходили там з каналізації. От, Ташбаєв теж, школа 17 імені Моїсея Соломоновича Урицького в Черкасах. Поставили падли на лінійку, людину на сонце, простояв 2 години, а потім ввечері все, в лікарню поїхав. То він стукнутий. Ну, ви щоб зрозуміли, що в нього не все в порядку. Його сонечко тоді в тємечко, йому 10 років було, а зараз 48. Ви уявляєте, які там через 38 років наслідки? Він же неадекват, повний. Повний неадекват. Или ему действительно начхать на все, кроме самопиара. Или он совсем не тот, за кого себя выдает. Оце от чиста правда. Ця падлюка постійно себе за когось видає. Він постійно себе видає, наприклад, за водія трака. Це він робить спеціально, щоб ніхто не знав, що він є агентом Кремля і що йому Путін особисто постійно в цьому в колонному залі дає конверт зарплатою. Бо він, падло, постійно там тусується, да, по Москві. З цими дівчатами московськими, все таке інше. А вдає, так вдягається, робить таку там задній фон, такий, начебто, мотор дерчить. А то генератор, то такий, ну, генератор, знаєте, такий, що 220 вольт з нього виходить, а туди бензин наліває, що. Воно, падло, це отаке постійно, якби, робить, да? І такий прикалується, що він водій такий великий, великий водій в Америці, він там десь їздить. Він, падло, постійно там в Москві сидить. І оце робить цей оптичний обман, і Путін йому платить бабки. Так що те, що ви кажете, що він не той, за кого себе видає, ну це однозначно. Ну це однозначно. Бо нема нічого більш загадкового, ніж людина, яка прикидується водієм трака. Це, ну, така загадка, це, ну, треба розслідувати. Ну, це, ну, тут просто, знаєте, це, ну, така таїнственність, яка в цьому є. Так що я думаю, що, ну, людина абсолютно, ну, от бачить цього Ташбаєва просто наскрізь. Или он совсем не тот, за кого себя выдает. Время покажет. Вот только ожидания людей в очередной раз будут обмануты. Но нам не привыкать. Тобто автор цього посту вірить цьому брехуну. Ну, каже, ну нічого, нас, а ми кріпчаємо. Нам не звикати, що нас постійно обманюють, да? Ну він же як факт. 100% факт. Но нас, оце, от тільки ожидання людей в очередной раз будуть обмануті. Тобто це констатація факту, це 100% станеться. Но нам не привикати. Лично я против национализма в любых его махровых проявлениях. Оце комсомольська правда. Ви відчуваєте? Дайте я ще раз зачитаю. Мені аж такі спогади дитинства, да? Такий 9 клас, і такі сидять дві білявки в Житомирі, да? І я не знаю, в яку закохатися, бо я прийшов, в інше місто приїхав, ну не я цей, це він мені розказував. Приїхав, 15 років, да, ці гормони, всі діла, і мене садять з дівчатами, дві дівчинки, такі білявки, і такі симпатичні, і я не знав, кого закохатися. Ну, через годину питання було вирішено. Я вже обрав одну, закохався, і навіть через 3 роки чи скільки оженився. Ви можете собі уявити? О. І це мені нагадує, от коли я сиджу в цьому класі, 9-й Б,
34-ї Житомирської школи, і у нас Тамара Миколаївна ходить, вчителька історії. В неї було дві вищих освіти, і вона була фанатичка Леніна і комуністичної партії взагалі. Ну, фанатичка. Вона нам задавала домашніх завдань. Половину всіх домашніх завдань в школі було від неї, а все інше було на математику, фізику, географію, мову, там, літературу і всі ці діла. Половину давала вона. Я, от хто не знає, я матеріали 26-го з'їзду КПРС знаю майже навзусть. Я знаю всі труди Леніна. Вона змусила перечитати. Да? Я дуже багато там, бо я почав, ну, тому що я був вимушений це робити, і я не люблю робити щось механічно, то я почав і справді вивчати. І дуже багато я там чого знайшов. І навіть того, що він революціонера Богдана, якого білогвардійці розстріляли, назвав козлом. І я підняв руку і спитав Тамару Миколаївну, а чому Ленін такого революціонера полум'яного, да, і соратника свого обзиває? І показав сторінку. І вона там охренела. І сказала, що ти, Ташбаєв, закінчиш в Сибірі. Ну, Ташбаєв закінчив в Аризоні. Таке падло, викрутився, ви розумієте? Повинен був закінчити в Сибірі, в снігах, а закінчив серед пальм в Аризоні. Отака мавпа, отака, от, я повинен його охороняти. Така падлюка. І люди вже майже його розкрили всі, да? Майже всі розкусили. А воно, падло, кожного разу знову викручується. Да? І такий, як слизький такий тип. Слизький, дуже слизький тип. Не намагайтеся його хапати руками, бо падло слизьке. І оце мені нагадує «Комсомольську правду», і давайте вам ще раз зачитаю, бо я ці спогади з дитинства там Ташбаєва юнацтва, вони просто перебили тему. Давайте вам ще раз прочитаю, і люди, які трохи старшого покоління, вслухайтесь це речення. Чи не нагадує це вам «Комсомольську правду», або може навіть газета «Ізвестія»? Читаю. Лично я против национализма в любых его махровых проявлениях. Я пам'ятаю, що більшовики казали махровий націоналіст, да? Махровий там якийсь там фашист якийсь, чи що таке, все махрове. Ну і таке все махрове було, мабуть тому, що цих махрових полотенців були в дефіциті. То чомусь у них махрове воно все було. Лично я против национализма в любых его махровых проявлениях и никогда этого не скрывал. Тобто, ну, Ташбаєв же себе націоналістом, опс, очки спали. Ташбаєв себе націоналістом оголосив, да? А націоналісти, от зараз ми дізнаємося, що це за штука така страшна, бо вона махрова, це ми вже знаємо. Как по мне, делить людей по нации или цвету кожи – пещерные предрассудки. Ага, тобто цей пан вважає, що сучасний український націоналізм – це ділити всіх по шкірі, там, по нації чи ще чомусь. Да? Бачите, а це на ворі шапка горить, кому що болить. Да? А де ви чули, щоб Ташбаєв таке щось сказав? Де ви чули, щоб Ташбаєв сказав, що нації не рівні, да? Або права одних мають більшу преференцію над правами інших, чи щось таке? Бачите? Ну, ми Ташбаєва не знаємо, але ми Ташбаєва можемо вже експертну думку казати про такого націоналіста. І далі, ну, під конець треба, ну, принизити обов'язково, да, бо без цього ж не буде. Ну, якщо підходить з націоналістичними мерками а-ля Фаріон, то український націоналіст з фамілією Ташбаєв і іменем Рустам доволі забавний комікс на цю ідеологію. Отак от. От такий у нас справжній слідчий, я хочу сказати, дуже розумна людина, розкусив Ташбаєва моментально. Не забув під кінець натякнути на те, що Ташбаєв є чурка, ну, чурбан, не руський. Ну, зараз не руський вже не так образливо, да, стало після 14-го року. До 14-го року дуже класно діяло, да. Ти чурбан не руський, на мене казали, да, коли я в школі, ну, не на мене, ви ж бачите, що я арійська людина, повністю чистокровка, все. Це Ташбаєв, якась полукровка, чурбан. І його постійно в школі дражнили всі. І українці, і росіяни, і євреї, що він чурбан. Він себе відчував, знаєте, ну, останнім, самим низу. І оце падло зараз задумав цей план по вивезу чорнозема з ЦРУ для того, щоб помститися за своє таке важке дитинство. Падлюка, він підлизується до українців, а насправді він їх ненавидить за своє дитинство.
бо десь там після школи то він комусь дав, то йому дали, ну більше йому давали. От, бо їх, ну, стануть українці, росіяни та євреї, а що ж він, чурка, може один зробити, розумієте? О, ну, лупили його трошки, да, було. І це, і він падло, оце запам'ятав, оце поїхав в Америку, 20 років сидів ці в Америці, а потім каже, та нащо мені це життя сите, та нащо мені ці всі мотоцикли, мерседеси, всі ці діла, поїду ну, я і зроблю свою помсту, помсту цим людям, які наді мною в дитинстві знущалися. І от я хочу сказати, що ця людина дуже прозорлива, така прямо як рентгеновський промінь, повністю його просвітила. Тому я вам рекомендую, і цей пост лайкнули Єлена Пархуць. Що за Пархуць, я не знаю. І Ліза Багуцька, і ще 9. Ліза Багуцька лайкає такі пости. Це, ну, Руху Нових Сил привіт передаю. Я знаю, вона у вас не в лавах. Наші рекомендації сиру, не приймайте її. Не приймайте, бо це є, ну, махровий. Репаний совок. Махровий репаний совок. Ну це вже CIA approved. Вже печатку навіть круглу, мокру. Мокру печатку навіть можемо поставити на цій заяві. Добре. Ладно, друзі. Ташбаєв зараз буде вставати, падлюка. Йому треба переміщатися в пространстві. В штаті Північна Кароліна. От. А я... Коли в мене буде шанс, коли це падло брехливе, мстливе, брехливе, хамливе і взагалі таке махрове чмо, коли він знову десь буде відпочивати, тоді ви знову побачите мене. Бо ну, я як справжній професіонал повинен постійно залишатися в тіні і не афішуйте. І це падло не піарте. От нехай самопіариться, скотина, а ви його не піарте. Нічого про нього поганого не пишіть, і нічого хорошого не пишіть, тоді не буде піару. А так, як ви починаєте це все писати, от ви не розумієте, ви його розпіарюєте. Розпіарюєте його, а він потім приходить і позабирає всіх ваших підписників. Бо те, що ви казали на протязі 3-4 років, він прийде і за 5 хвилин це знищить. Падло таке головате, розумієте? Оце така скотина, він може за 5 хвилин знищити те, що ви будували 4 роки. Да? Аудиторію, підписників, да? Там ідеї і всі ці діла. Це падло прийде, скаже, так, оце біле, оце чорне, оце коричневе, все. І пішов, скотина, да, насрав і пішов. А ваші підписники розбіжалися. Тому спробуйте в поле його зору, бо це такий хижак. Лайки, він за лайки вдавиться, скотина така. Розумієте? Дивіться, щоб він, падло, ви не попали йому в радар. Я це зараз витру, сховаю, щоб він це не побачив. Це я з його телефону. Тому що він це не побачив, щоб він... Бо прийде до цього дядька і позабирає всіх його 18 підписників. Дякую за увагу і до нових зустрічей.